З кожним днем ми все ближче і ближче наближаємося до Канади. І саме сьогодні ми будемо вже в Канаді. От, хочу сказати, що чим більше ми відстань долаємо, тим більше міняється клімат. І зараз ми попали в такий регіон і такі дати, що постійно йде дощ. Ось. Так що наші палатки благополучно пережили цю ніч, але все одно всюди мокро, всюди сиро, холодно. Але нас це не зупинить, і ми будемо сьогодні вирушати далі. Велосипедисти ночували в кемпінгу у місті Берлінгтон. Ми зараз знаходимося майже на кордоні з Канадою. Сьогодні у нас буде митниця, відповідальний день. Сьогодні була ночівля в кемпінгу в такому парку. Привіт, привіт, пастор. Сьогодні ночували з багаттям, вперше розпалили багаття за весь час. Класне місце, ми знаходимося на побережжі Тихого океану через заливи. Вночі пішов дощ, зараз теж трохи дощить. Але це нас не спиняє, зараз збираємося і вирушаємо далі. На нас чекає багато сьогодні зустрічей. Нам пропонують навіть з Латвії допомогу на наших бійців, ветеранів АТО. Також на нас сьогодні чекатимуть на зустрічі на кордоні наших українців в Канаді. Учасники велопробігу під'їхали до кордону Канади. Під'їжджаємо до американо-канадського кордону. Залишилось там буквально пару сотень метрів. Зараз будемо штурмувати цей кордон. З того боку нас вже чекають українці, зустрічають. Будемо раді з ними познайомитись. Велосипедисти перетнули кордон і їдуть у місто Ванкувер. Успішно перетнули кордон. Ми вже в Канаді тепер. От, і зараз будемо рухатися в сторону Ванкувера. В середньому учасники велопробігу долають 150 км в день. Богдан Боденчук, новини.